Ці яхти на території школи «Атлант» перебувають більше 20 років. Серед них є дерев'яні, пластикові, металеві плавзасоби. Є ті, що на ходу, є ті, що потребують ремонту. Проблема в тому, що у нас ніяк не налагодяться відношення з діючим директором дитячої школи «Атлант», тому що він не хоче укладати з нами договір на стоянку яхт. І крім того, він ще претендує на наші яхти. Я думаю, що це має такий відтінок рейдерського захвату. Йдеться про яхти, які профспілкова організація суднобудівного заводу передала громадській організації «Яхт-клуб «Стрілка» в листопаді 2020 року. Але внаслідок передачі утворились бюрократичні неточності. Зараз яхти знаходяться на балансі спортшколи і одночасно належать громадській організації, як вважають її члени, пояснює директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант» Іван Кулин. Яхти, які закріплені, як громадська організація вважає за ними, але посадовим білетом вони закріплені за школою. В тому виникає дилема, що посадовим білетом вони закріплені за школою. Акт прийому-передачі, який є у громадській організації, вони вважають за їхніми. І через те і виникають такі питання. Екіпажі, які закріплені за яхтами, не мають змоги виходити, тому що ми, як номерний причал, не маємо їх права випускати без наявності судових білетів. А в громадській організації правоустановлюючих документів немає. Тобто? Ці яхти здебільшого були побудовані на самому заводі. Між профспілковою організацією та школою періодично укладався договір, згідно якого екіпажі на правах оренди мали право користуватися судами, утримуючи їх. У 2019-му строк дії останнього такого договору сплив. Якщо на воді щось трапиться, то відповідатиме спортивна школа, а не екіпаж, пояснює директор закладу Іван Кулин. Щоб повноцінно оформити плавзасоби на громадську організацію, потрібно їх спершу внести в реєстр. Що зробити проблематично, бо деякі з судів збирали просто на заводі. На них відсутні сертифікаційні документи, а на інші – загублені, розповів заступник міського голови Віталій Луков. Зараз все це пішло в минуле, за цей час не встигли, не змогли оформити документи з різних причин і на різні яхти, тому це все відновлюємо. Ми тепер офіційно звертаємось до інспекції, мабуть, отримуємо відмову, будемо громадська організація, верніше, це все робить. Просто ми не даємо консультації, тому що це частина громади міста Миколаєва. Під нашою такою підтримкою ми надіємося, що в судах виграє громадська організація і зареєструє ці яхти за собою. В такому випадку яхти належатимуть виключно юридичній особі, тобто громадській організації. В подальшому потрібно знайти причал, на якому ці борти будуть зареєстровані. Процес реєстрації та її оскарження має початись 2 серпня, додав Віталій Луков. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.